На театральному майдані Тернополя відбувся захід «Амбасадор дитинства». У ньому взяли участь понад 200 дітей. Їх розважали українські телеведучі Андрій Джиджула та Володимир Остапчук, співак Алєксєєв, хореограф Амадор Лобес, актор Юрій Ткач та виконавець «Позитив». Це проект для того, щоб діти і діти переселенці та їх сім'ї, звісно ж, почали відчувати себе знову ж таки нормальними дітьми, які повноцінно можуть жити повним життям. Майстер-клас латиноамериканських танців проводить чемпіонка Європи та світу Юлія Сахневич. Це насправді дуже велика радість давати дітям можливість побути щасливими, порухатися. Це така моя місія, яку я намагаюся нести, дарувати дітям ці веселощі, тому що фізична активність, вона завжди потрібна дітям. Без неї не буде сильної нації, без неї не буде в нас сильних дітей і сильного майбутнього. У танцювальному батлі перемогли тернополяни Остап Довий та Натан Мацукі. Я дуже сильно переживав, я спеціально танцював так сильно, щоб отримати подарунок. Хореограф Амадор Лобес організував для дітей танцювальний флешмоб, також вчив їх іспанських пісень. Слава Україні! Це круто! Ну що, готові запалювати сьогодні? Тоді поїхали! Україна була, є і буде Європа, і зараз я хочу, щоб трішки іспанську вони вивчили. Під час благодійного заходу відбувся розіграш віршованої дитячої конституції України. Серед тих, хто отримав книгу у подарунок, Настя та Юля Буранова з Білої церкви. Було запитання, яке є джерело влади в Україні. Ми дали відповідь за народ і отримали книжечку. Такі вікторини проводять у кожному місті, розповідає співорганізаторка заходу Тетяна Репеде. Каже, Тернопіль став другим містом, де роздавали віршовану конституцію. Сьогодні в межах цього заходу «Амбасадор дитинства» ми також проводимо розіграш віршованої дитячої конституції. Автором цієї конституції є суддя Верховного суду Володимир Кравчук. Під час заходу діти фотографувалися з зірками, брали у них автографи. Тернополянка Ліза Грех показує фото з блогером Олегом Машуковським. Він мій кумир, я завжди за ним слідкувала дуже давно і сьогодні мені пощастило його зустріти. Також діти разом з зірками заспівали гімн України. Згинуть наші ворожейки, як роса на сонці. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.